годину. Сам не знаю, де погину. На пагорбі слави священнослужителі освячують меморіал загиблим військовикам у російсько-українській війні. Відкритий конкурс оголосили ще 2016-му. Його виграв скульптор Василь Лашин. Жінки та ж дівчата приймають участь. Це два піхотинці, так і теж є доброволець, волонтери. Бачите, несе допомогу. Допомогу медичну, таку гуманітарну. На роботу пішло близько року. За основу автор проекту взяв у тому числі і закарпатські символи. В основу лягли отут ялинки, які навколо нас. Вийшла така пірамідальна композиція. Трикутник у основі. І в той же час це така, як скала карпатська, повинна бути мати початок народження, життя взагалі, як такого. От я тому виніс на передній план таку стилізовану фігуру, яка держить дитину. Обирали проєкт саме військовики, але і тут без неприємностей не обійшлося. Про сам відбір ветерани війни дізналися в останню мить, і те з власних джерел. Цей пам'ятник єдиний, де десь хоча б є якісь військові, десь зображено, що це військовим пам'ятником. На освяченні присутні військовики, представники влади та громада міста. Враження від вигляду меморіалу розділилися. Як зовнішньо, мені не подобається досить вигляд цього меморіалу, але це пам'ять. Треба десь вшановувати загиблих. Мій товариш Ваня Бабич з Перечина, він загиблий. Він досить був позитивною людиною, його досить... Багато слів можна про нього сказати. Зараз просто мені трошки сумно. Я розумію, що потрібно віддавати пам'ять, пам'ятати про це. І взагалі це дуже свята справа, яку роблять наші хлопці там на сході. Є знайомі, є, які там були і ще є. Да, тому я дуже це пам'ятаю і буду пам'ятати на все життя. Пам'ять полеглих захисників вшанували покладанням квітів, хвилиною мовчання та урочистим салютом.